Новий тиждень, нові новини. Вітається «Правда наживо». Ми розпочинаємо інформаційну годину, впродовж якої дізнаєтеся найактуальніші теми та найважливішу інформацію про життя міста і не лише. Міська рада знову підпише договори з перевізниками. Автобуси знову не виїхали на маршрути і знову ніхто за це не відповість. Як розірвати це коло? Львів у Блакитному. Що ви знаєте про аутизм? Сьогодні про цю особливість говорять усі. Нововведення на кордоні. Техніки та працівників побільшає на рубежі. Та чи зникнуть черги і контрабанда? Невдала репетиція. Пробне тестування ЗНО не відбулося. А все через технічну недбалість. Важливі теми, які стосуються кожного з нас, ми будемо обговорювати з експертами у розмовній студії. Сьогодні там працює Олег Галів. Готові підсумовувати день з нашими гостями. Це Валерій Веремчук, керівник фракції «Народний контроль» Львівській міській раді. З ним говоримо про тему, яка ніколи не втрачає актуальність. Це львівський транспорт. Також в другій частині Катерина Птаха, мама дитини з аутизмом. З нею говоримо про аутизм. Дякую всім, хто разом з нами. Буде цікаво, тому залишайтеся в компанії НТА. І розпочинаємо з актуальної і, здається, вже вічної теми для львів'ян. Де автобуси? Містяни знову залишилися без транспорту. Цієї неділі на рейси взагалі не виїхали машини аж 10 маршрутів. Однак за це, як завжди, ніхто не буде нести відповідальності. Львівські чиновники вкотре стали на граблі, хоча називають ситуацію з маршрутками критичною. Та вчергове готуються підписати тимчасові договори з перевізниками, які, за словами фахівців, не мають жодної юридичної сили. Адже складається без проведення відповідного конкурсу. Чому ж львів'яни стають заручниками такої ситуації сьогодні? Дізнавалася Вікторія Хома, вона вже готує свій матеріал до ефіру, і ви його побачите за кілька хвилин. А ми вже готові обговорити цю проблему у розмовній студії. Олеже, продовжуй. Радий вітати нашого гостя. Це Валерій Веремчук, керівник фракції «Народний контроль» Львівській міській раді. Доброго вечора, пане Валерію. Доброго вечора. Питання ключове, допоки немає ще матеріалу, але це тема, яка відома всім нам. І здається, що навіть аби не побачити, ми все одно розуміємо, про що говоримо. Чи несуть зараз відповідальність міські перевізники за те, що вони не виходять на маршрути, і на яких взагалі зараз угодах побудована, ну скажімо так, транспортна система у Львові, так? Тобто за якими договорами нині діють у Львові перевізники? Я вас, можливо, здивую, але вже більше року ніяких договорів немає, оскільки договори в основному в більшості маршрутів закінчилися ще в 16-му році, в грудні 16-го року. Ось, і далі були спроби провести конкурс, судові засідання, і вже потім новий конкурс, нова постанова Кабінету міністрів, яка трошки змінила цю процедуру. І тому ці тимчасові договори, які от виконком прийняв буквально в п'ятницю, це хоч якась спроба ввести роботу перевізників, скажімо так, в якесь законодавче русло. Бо на сьогоднішній день фактично вони їздять, ну бо їздять. Це ми говоримо, якщо тимчасові договори з приватним перевізником. Так, то комунальний транспорт в місті він постійно діє на постійній основі і має постійно. Чи не вони так, також не входять так, сюди? Не так. Насправді, як обирається перевізник на той чи інший маршрут, відбувається на підставі конкурсу. Так, перевізник заявляє кількість автобусів, тобто, точніше так, місто хоче бачити певну кількість автобусів, певної, там, скажімо, пасажиру, місткості, має бути 10% резервних автобусів, щоб не було так, як ми чуємо, що автобусів немає. Сьогодні, до прикладу, 5 маршрутів було без жодного автобуса. Ось. І тоді, коли перевізник показує, що він спроможний забезпечити кожен маршрут відповідною автобусами, тоді він йде на конкурс і там перемагає. Ось. В тому числі АТП-1. На жаль, ми бачимо, що
автобусів насправді відсоток виходу на рейс, ну, як яких перевізників? В когось 50, в когось 70% автобусів виходять на рейси, ну, максимум, там, напевно, 80%. Пане Валерію, дивіться, міська рада підписала тимчасові договори, що стало таким десь своєрідним виходом тимчасовим із ситуації, але є урядові зміни до цих договорів і загалом до того, як будуть відбуватися конкурси. Зокрема, одна з переваг буде надаватися тим перевізникам, які мають оці низькопідлогові автобуси. Так. Я так розумію, що у Львові ці автобуси мають тільки комунальний перевізник АТП-1, здебільшого. То чи не виглядає це так, що якщо в майбутньому будуть проводитися конкурси, то цьому перевізнику буде віддаватися набагато більше маршрутів, відповідно всі ці маршрути будуть під егідою міської ради, бо інші перевізники не встигнуть закупити ці автобуси або просто не будуть їх закуповувати? Так, абсолютно вірно ви говорите. Зараз йде процес монополізації ринку приватним перевізником. Добре це чи зле? Давайте говоримо і плюси, і мінуси такої ситуації. Ясно, що приватного комунального перевізника легше контролювати міській владі, тому що керівника призначає міський голова, і його звільняє міський голова. Ну, деколи... ну і відповідати, напевно, так. Мали би ті, хто призначає, так. Але на то так. Ніхто не відповідає. Деколи депутатів на АТП-1 не хочуть пускати, іноді хочуть пускати. Ну, ми, ви знаєте, це перманентний історію, цей так. Процес такий складний в нас, стосунки з АТП-1. Але... що натомість, якщо приватні перевізники купували автобуси самі, своїми коштами, статутними, обіговими, інвесторськими, ми не цікавиться, то комунальному перевізнику кожен автобус купується з коштів бюджету міста, тобто з коштів платників податків, ваших глядачів і всіх, хто платить їх у Львові, всіх львів'ян. Добре, дивіться, ми як виборці делегуємо вам, депутатам, свої повноваження міської ради і відповідно ви якось також можете впливати на ситуацію. Коли відбуваються ці конкурси, депутатський корпус, він має якийсь вплив на те, чи прозоро, чи не прозоро цей конкурс буде відбуватися? І створюється якась спеціальна комісія, яка стежить за тим, чи прозоро створюється це відбувається? Створюється конкурсна комісія, і це відбувається саме на основі постанови Кабінету міністрів. Ви розумієте, що депутати міської ради на постанову Кабінету міністрів не впливають. В конкурсній комісії, якій було донедавна, був один депутат в складі цієї конкурсної комісії. Ну, зрозуміло, там зі складу там понад десятка людей, один депутат, скажімо, не є ключовим голосом. Тепер же ж взагалі конкурсну комісію в розпорядженні міського голови, скажімо так, формувалась. Зараз більше повноважень буде мати організатор, тобто управління транспорту, тобто знову ж таки гілка виконавчої влади, гілка чиновників буде мати найбільше повноважень в цих конкурсних комісіях. Ми вимагаємо перше, щоб лоти були, що такі лоти, це кількість маршрутів, які віддаються одному перевізнику, були мінімальні. Не так, як ви казали, там по 10 маршрутів, і тоді інші відсікаються, а щоб була дійсно конкуренція, 2-3 лоти, маршрути в одному лоті, тоді, звичайно, є приватні перевізники, які готові вкладати свої кошти і, відповідно, працювати якісно. Ну, і якщо ні, то тоді їх легко розірвати, цей договір, і знайти інших. Бо знайти сьогодні перевізника, який готовий поставити автобусів, там, сотню автобусів, закрити з собою 5-7 маршрутів, у Львові, ну, практично нереально. Це в цьому є проблема, чому перевізники їздять, точніше не їздять, а їх на це навіть ніхто і не карає. Ну, ще й через те, що на комунальному, як знаємо, не вистачає водіїв, активісти про це говорять. Пане Валерію, від теми звичайного транспорту, маршрутних таксі, переходимо до теми електротранспорту, бо, як відомо, у Львові вже давно обговорюють зростання ціни з 3 до 5 на електротранспорті, і львів'ян це неабияк обурило, вони навіть скликали громадські слухання, і на місці події працює наша Ірина Скіць, вона вже на прямому зв'язку і готова розповісти, що прийняли на цих громадських слуханнях, про що говорили і які там вирували емоції. Ірино, вітаю. Діло, дівчат. Розказуй, що відомо тобі станом на цю хвилину. Вітаю, студія. Власне, зараз позаду мене, за моєю спиною, відбувається громадське слухання щодо доцільності чи то пак недоцільності підняття цін на тарифи на проїзд у громадському транспорті. Це зазначу, що це вже третій етап обговорення. Спочатку обговорювали це рішення при громадській раді при управлінні транспорту. Крім цього, погоджували його в депутатській інженерній комісії, а тепер організували громадське слухання. Зареєструвалось тут 131 людина, доволі багато людей прийшло послухати і продискутувати на цю тему. Це значить тільки, що багато активістів говорять про те, що половина цих людей, які прийшли сюди, це є працівники Львівелектротрансу, АТП-1 або ж Львівавтодору. Наразі поспілкувати з ними не можемо, або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Вже відбулися голосування за обрання головуючого на це слухання. Зазначу, що відбулось воно не без прецедентів. Близько півгодини люди дискутували між собою, хто ж це має бути. Не погоджували одну кандидатуру, зокрема
голову фракції УКРОП у Львівській міській раді Ігоря Тилішевського. Саме їхня фракція виступила ініціаторами цього слухання. Також не погодили кандидатуру від Львівелектротрансу. Обрали наразі одного із депутатів міської ради. Доповів вже, власне, сам пан Тилішевський, який був одним із організаторів цих слухань. Говорили про те, що депутати не бачать доцільності підняття цін, мовляв, півроку тому вже підняли до 3 гривень. Тоді говорили про обґрунтування тарифу в 3,80. І не розуміють, яким чином могла збільшитись доцільність підняття ціни на 2 гривні за такий невеличкий проміжок часу, адже ані електроенергія, ані паливо, ані будь-які інші економічні показники так стрімко не зростають. Від 3 гривень до 5 – це близько 70%. Також заслухали вже доповідь Олега Береза, голови директора Львівелектротрансу. Він говорив радше про якісь розширення і план стратегії розвитку свого підприємства. Говорив про те, що хоче збільшити транспортну мережу, мережу колій, хочуть відремонтувати трамвайні депо, а також закупити нове обладнання. Це близько 40 трамваїв і близько 50 тролейбусів. Частину цієї техніки закуплять за кредитні кошти. Нагадаю, 16 березня підписали угоду із Європейським банком реконструкції та розвитку. Ще 30 трамваїв хочуть закупити вживаних із Європи. Говорить про те, що потрібно піднімати ціну, оскільки підприємство постійно збиткове. Близько 50 мільйонів гривень постійно, принаймні минулого року, дотувала Львівська міська рада для комунального підприємства. Кажуть, аби забезпечити належні умови якості перевезень, а крім того, підняти заробітну плату працівникам, мати можливість відремонтувати, відреставрувати вже ті рухомий склад, який є, потрібно піднімати тариф. Люди, вислухавши ці аргументи, вважають їх недостатньо вагомими. Наразі триває обговорення між громадськістю і доповідачами. Люди ставлять свої запитання, уточнюють, більше акцентують на якихось економічних причинах, говорять про те, що насправді ці цифри, які називають чиновники, є радше роздутими. Ну, зрештою, чим закінчаться ці громадські слухання, до якої спільної цифри дійдуть, ми будемо спостерігати і повідомляти вас. Додам лише, що зараз пропонують ціну в 5 гривень, а проїзний пропонують придбати за 160 гривень за місяць. Також є пропозиція про те, що для тих, хто купуватиме через інтернет, ця ціна встановитиме меншою. Говорять, що, можливо, буде коштувати 4 гривні. Наразі це вся інформація. Ми будемо спостерігати, чим закінчаться ці громадські слухання і чи вдасться порозуміти з чиновникам і мешканцям міста. Дякую, Ірино, за те, що стежиш за ситуацією. Ірина Скіць, моя колега, працює на громадських слуханнях з приводу підняття цін в електротранспорті. Як вона вже зазначила, як ми всі знаємо, з 3 до 5 гривень хочуть підняти. Називають в підприємстві одні так аргументи, якісь чому цю ціну варто підняти. Люди натомість кажуть, що не готові платити, і депутати підтримують. Яка ваша позиція, пане Валерію, чи варто піднімати зараз, як слушно зауважили за такий короткий момент, тому що не так давно піднімали до 3 гривень, чи варто піднімати зараз ціну до 5 гривень, чи буде вона виправданою, і чи за ті гроші, які надійшли б в бюджет, якщо ця ціна буде піднята, чи ми б мали покращений електротранспорт у місті? Насправді тариф – це категорія економічна. Так? Там є цифри, суми, платежі. Тобто, коли ми не маємо перед собою розкладки тарифу, складно дискутувати. Тобто, ми будемо більш, скажімо так, говорити філософськи. Чи варто піднімати чи ні? Звичайно, кожен мешканець, я би не хотів, щоб піднімалося тариф ні на електротранспорт, ні на будь-що інше. Та? Як член бюджетної комісії, я знаю, скільки ми дотуємо з бюджету, знову ж таки, з наших податків, зокрема Львівелектротранс. Взагалі комунальні підприємства ми цього року, скажімо так, передбачили фінансування всіх комунальних підприємств понад 1 300 000 000 гривень. Це дуже велика сума. З них Електротранс, звичайно, там менша сума, це дійсно минуло понад, по-моєму, 120 мільйонів, якщо я зараз не помиляюся. Грубо, але це дуже, це десятки мільйонів, давайте так, навіть якщо це не сотня, це десятки мільйонів гривень. І, звичайно, наскільки ці кошти ефективно використовуються? Ну, сьогодні є багато питань до електротрансу. Чому зимою є вагони, які не опалюються? Та? Люди платять кошти, щоб приїхати. Чому постійно... До кінця двері закриваються. Закриваються. От тільки що перед вашими дверима вхід в ваш будинок приїжджав поламаний трамвай. Тобто, ми розуміємо, що є і об'єктивні речі.
зношується. Так, цей електротранспорт, він куплений ще, скажімо так, в ті часи, які ми, напевно, і не народилися з вами, ось, в переважній кількості, і зрозуміло, що техніка зношується. Ми передбачили великі кошти, говорили, згадували про кредит Європейського банку, щоб закупити новий транспорт, щоб ремонтувати. Це ж не тільки трамвай чи тролейбус. Питання ж колії, питання ж загалом мережі, тяги, мережі інфраструктури, яку ми з вами як пасажири ну, якби не дуже відчуваємо, бо ми вирубаємо в вагоні. Тому насправді ми платимо сьогодні більше, ніж 3 гривні. Тільки частково це йде з кишені пасажира, а частково це йде з коштів платників податків, які є в бюджеті, з бюджету. Тобто, якщо коротко, немає доцільності в піднятті вартості проїзду. І я вважаю, що якщо зараз чиновники, знову ж таки, з цифрами, з чіткими розрахунками покажуть, що дійсно, об'єктивна собівартість, ми зараз говоримо про собівартість, не про прибуток електротрансу, є такий, що вона там 5 гривень чи 4 гривні, і переконають людей, ну тоді треба виходити, щоб покривали собівартість пасажири, а не бюджет. Якщо чиновники цього не мають інформації, не переконають людей, ну, значить, немає. Зрештою, побачимо, чим завершаться громадські слухання. Я дякую вам за розмову. Валерій Веремчук, керівник фракції «Народний контроль» Львівській міській раді, на живі сьогодні. Ми говорили про тему, яка, знову ж таки, ніколи не втрачає актуальності – львівський транспорт. І на завершення нашої розмови, аби підсумувати все те, що почули, зокрема, в частині маршрутних таксі, Вікторія Хома вже готова в своєму сюжеті розповісти, чому, власне, не вийшли маршрутки на маршрути, що про це кажуть львів'яни і що про це, головне, кажуть у мерії, яка, відповідно, мала би десь відповідати за те, що відбувається в місті. Святкові вихідні для усіх. Так вирішили перевізники. Зустріти автобус на львівських дорогах у неділю було за щастя. На вихідних маршруток, чесно кажучи, досить мало. Ясна річ, що хотілося б більше. Особливо в святкові дні, коли всією сім'єю їдеш до центру, а потім додому тяжко добратися. На вихідних, то я приходжу, маршрутки від'їжджає і ще люди стоять, чекають. Вже на наступне. Та що автобусів на маршрути виїжджає менше у вихідні, підтверджують і водії. Там трошки закорочені, але виїжджають всі. Ну, кілька машин менше, тому що без потреби. Та активісти говорять, цієї неділі нарахували лише 243 автобуси, які курсували містом. 10 маршрутів взагалі залишились без громадського транспорту. Отримати пояснення від перевізників нам сьогодні не вдалося. Активісти кажуть, навести лад у сфері транспорту зможе конкурс перевізників, який у мерії обіцяють провести вже понад рік. А поки до проведення конкурсу у ратуші лише готуються, вже 15 квітня планують заключити тимчасові договори із 5 перевізниками. І діятимуть вони 3 місяці. Таке рішення прийняв міський виконком. Ставлю на голосування. Відтак наступного тижня тимчасовий договір підпишуть із АТП-1 «Фіакр Львів», «Мірайка» та львівським автотранспортним підприємством 14630. А вже 23 квітня до них доєднається «Успіх БМ». Та на ситуацію з якістю послуг це не вплине, адже тимчасові договори незаконні. Вони не можуть укласти договори без проведення конкурсу, оскільки це буде порушенням законодавства, в тому числі тих норм, які встановлені постановою Кабінету міністрів, законом України про автомобільний транспорт, законодавством України про місцеве самоврядування та десь в певній мірі може виходити за межі тих повноважень, які надані. Та у ратуші на юридичні висновки мають свої аргументи. Порушення закону не вчиняти будь-які дії щодо організації транспорту руху. Треба виходити з реалії життя. Якщо було рік судова заборона, то що нам рік треба було транспорт не возити? Активісти ж кажуть, непрофесійно чиновникам прикриватись судовими тяганинами, які закінчили ще в кінці минулого року. А конкурс проводити досі ніхто не береться. Ми спокійно могли на середину грудня виходити на оголошення конкурсу і на через місяць, середині січня, відкривати конверти, визначати переможців, щоб нарешті автобусні перевезення в нас були в правовій формі. А ось коли місто нарешті дочекається постійних перевізників, а не тих, хто працює лише на тимчасових правах, контролювати недобросовісні АТП таки будуть жорстко, пожаться міські чиновники. Ось, до прикладу, за невипуск автобусів на маршрути горе-водію доведеться викласти майже 3500 гривень. А якщо впродовж 3 днів на місяць перевізники випускатимуть на маршрут менше 80
50% автобусів, ніж запланували. Управління транспорту може навіть розірвати договір. Однак все це наразі тільки на словах. Вікторія Хома, Віктор Семратович. Правда наживо. Телеканал НТА. А тим часом контроль посилюється на Львівщині. У Раворуській оновили відділ прикордонної служби, провели реорганізацію та закупили нову техніку для роботи. Кажуть, це покращить оборону західного рубежу. Та чи відчують зміни ті, хто перетинає кордон, дізнавалася Марія Нитка. Західний кордон відтепер контролюватимуть не один, а два спецпідрозділи. Зелених беретів у Раворуській побільшили на 40%. Окрім цього, всі проблеми, які виникатимуть на рубежі, вирішуватимуть не через керівництво, яке у Львові, як було раніше, а на місці. Якщо раніше був керівник у Львові, і він керував безпосередньо 10-15 підрозділами, то відповідно зараз буде керівник уже на місці в Раворуській, наприклад, і буде керувати 4 підрозділами. Для пошуку правопорушників та кращого регулювання кордону придбали сучасну техніку, засоби зв'язку, радіоприлади та навіть квадроцикли. Львівський прикордонний загін – один із перших в Україні отримав безпілотник. Тож тепер за усім зможуть наглядати з висоти пташиного польоту. Літає на відстань до 20 кілометрів. Висоту до 2 кілометрів, відповідно, працює на акумуляторних батареях, заряд яких вистачає, так скажемо, до 2 годин. Однак пересічні українці та іноземці цих змін, скоріше за все, не відчують. Не вплинуть вони на вічну проблему – черги на кордоні. В загальній системі воно дасть можливість покращити якість охорони кордону для всієї держави, в плані того, що на зеленому кордоні буде краще і більше затримувати порушників державного кордону, а також переплавлення контрабандних товарів. Такі зміни мають пройти на усіх державних кордонах, а все через новий закон про державну прикордонну службу. Марія Нитко, Олександр Горенчук, «Правда наживо», телеканал НТА. У Львові учні не склали пробне ЗНО з англійської мови. Причина – неякісне технічне забезпечення. Диск, на якому записали одне із завдань аудіювання, під час відтворення зупинився. Тож для майже 5000 учасників у Львівській, Рівненській та Волинській областях тестування було зірване. Учні змогли почути лише частину завдань, натомість під час пробного ЗНО з німецької, французької та іспанської мов жодних проблем не виникло. Про повернення коштів за пробне тестування з англійської мови, а це близько 130 гривень. Наразі не йдеться. В той же ж день, в суботу 31 числа, з 17 години, був виставлений цей аудіофайл в інтернет, і учасники мали можливість прийти додому і в зошиті, ще раз прослухавши аудіофайл, звірити, скажімо, свою першу частину, виконати другу і третю частину. І зараз робимо коротку паузу на рекламу, та вже за 2 хвилини повернемося і розкажемо про таке. Львів у блакитному. Що ви знаєте про аутизм? Сьогодні про цю особливість говорять усі. Кутилася писаночка з гори на долину. У Львові презентували давньоруські символи Великодня. А ви готові до Пасхи? Традиційно журналісти «Правди наживо» порахували, у скільки обійдеться святковий кошик українця цьогоріч. Пофаєрили на славу, львівські Карпати катком пройшлися по одеському Чорноморцю. Це «Правда наживо». Ми повернулися після короткої реклами. І у першій частині інформаційної години говорили про ситуацію з громадським транспортом у місті, про провальне пробне тестування ЗНО та зміни на західному кордоні України. Все це і більше скоро з'явиться на нашій сторінці у Фейсбук, а ми продовжуємо випуск. Пам'ять ідеолога українського націоналізму. У Львові відновили меморіальну дошку публіцисту та політичному діячу Дмитру Донцову, з-під пера якого вийшла низка праць з ідеями самостійності та незалежності України. У цій будівлі на вулиці Лисенка у 1920-х роках мешкав ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов. Він – один з перших керівників Союзу визволення України та автор книги «Націоналізм», в якій сформував національну ідею. Ця ідея, вважає Донцов, ідеал панування певної етнічної групи
на територію, яку вона одержала в спадщину від батьків і яку хоче залишити своїм дітям. Праця Дмитра Донцова, значить, були основою ідеології ОУН. От, і вони до сих пір є актуальними, тому що він чітко розставляв пріоритети. Він чітко виділив такий момент, як українська національна ідентичність. Він чітко розрізняв українську і російську ідентичність. Тепер на стіні будинку націоналісти відновили пам'ятну дошку публіцисту та політичному діячу. Попередню ще у 2015-му викрали невідомі. Кошти ж на цю пам'ятну дошку збирали небайдужі. Для всіх нас постать Дмитра Донцова є надзвичайно важливою і, власне, орієнтиром і дороговказом, власне, у нашій діяльності і по ідеології. На творах Дмитра Донцова виховувалися, зокрема, Степан Бандера та Роман Шухевич. Ідеологію, яку творив Донцов, повинен знати кожен українець, кажуть націоналісти. Ми повинні забезпечувати вивчення ідеології українського націоналізму, ідеології української України в Україні. Легалів Юрій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. І продовжуємо сумними новинами. 1 квітня на 77-му році у вічність відійшов провідник Львівської обласної організації українських націоналістів Олег Гринюк. Його поховають завтра. Чин похорону пройде у каплиці Івана Хрестителя на вулиці Пекарській. Початок о 13-й годині. Львівську обласну організацію українських націоналістів Гринюк очолював майже 20 років. Львів у блакитному. До Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм у нашому місті вдягли одяг кольору неба та запускали кульки для того, щоб вчергове привернути увагу до людей з такою особливістю. Більше в сюжеті Оксани Ротко. Знайомтесь, це Лук'ян. Йому 6 років, він активний, непосидючий і йому дуже сподобалась наша камера. І хто молодець? Я молодець, так? Захоплені мультфільмами та автомобілями у хлопця відповідають віку, проте через аутизм вимовляти перші звуки Лук'ян почав лише рік тому. Мати пригадує, коли вперше помітила незвичну поведінку сина. Він раптово перестав відгукуватись на ім'я, він почав перестав хотіти робити будь-які речі, які не були йому звичні. Тобто, якщо ми виходили з дому і йшли в іншому напрямку, ніж зазвичай. У нього починалася істерика. Спочатку кинулась по допомогу до лікарів, проте там її ще більше ошелешили. Мені сказали, у вашої дитини аутизм, сенсомоторна алалія. Мама, ви готуйтесь, він ніколи не зможе говорити. Він у вас буде дитина дерево. Ну, ви готуйтесь. Після таких слів жінка стукала в усі двері та таки знайшла правильний підхід до своєї дитини. Тепер щодня по 4-6 годин з Лук'яном займаються т'ютери. Хлопець виконує різноманітні вправи на логіку та дрібну моторику, займається спортом та інколи ходить до дитячого садка для соціалізації. 2 роки такої терапії і він вже рахує до 10, вимовляє основні слова та потроху адаптовується до соціуму. Вже 3-й рік допомагає з адаптацією Лук'яну Катерина. Каже, найважче було навчитись поєднувати в собі і доброго друга, і вимогливого вчителя. Проте тепер бачить плоди своєї праці. Зараз, наприклад, він знає букви, він знає цифри, він може зробити складніші рівні різних вправ. 2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму. У Львові перед ратушею близько 500 людей зібралися на акцію «Львів у блакитному». Тут організували фотовиставку про тих, кого торкнув. Аутизм. Особливою такою найважливішою лінією в цьому проєкті було те, як з ними працюють кожен день педагоги. Вони заміняють їм батьків, вони заміняють півдня, вони стають для них просто цими людьми, хто працює для них, хто живе для них. Також на акції мама дитини з аутизмом Юлія Толстих презентувала авторську пісню «Просто інший». А львівські полісмени спеціально до цього дня вирішили покатати учасників акції на патрульній машині. Організатори кажуть, у Львові такі акції проводять останні 5 років. За цей час суспільство стало більш відкритим до сприйняття дітей з аутизмом.
Щороку кількість таких дітей зростає, і суспільству потрібно знати, що ці діти точно такі самі, як і всі інші. Їх не треба боятися, на них не треба показувати пальцями. Їх просто потрібно зрозуміти, прийняти і сприймати такими, як вони є. Не відокремлювати, а соціалізувати закликають батьки і знати наперед. Ви не одні з цією проблемою. Оксана Ротко, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА. І цю особливу і дуже важливу тему ми продовжимо у розмовній студії. Я радий вітати нашу гостю. Це Катерина Птаха, мама дитини з аутизмом. Доброго вечора, пані Катерина. Доброго вечора. Тема дійсно важлива, і я радий насправді, що у Львові, зокрема, настільки високо, на високому рівні її піднімають. Про це сьогодні говорять всі, навіть як могу зауважити, напевно, та ми як ведучі також сьогодні одягнуті в колір неба. Пані Катерино, от ми почули в сюжеті, що світ став більш відкритим для дітей з аутизмом і загалом до цієї проблеми. А чи інтегроване українське суспільство сповна до того, аби приймати таких діток в навчальні заклади і загалом соціалізувати їх? Ну, зараз ми потроху починаємо входити в це. На жаль, ще школи наші не готові. Вчителі наші не готові, щоб така нестандартна дитина прийшла до школи. Тобто є інклюзія, то зрозуміло, то все прекрасно, але ще не всі готові, тобто не йдуть такі бесіди. У нас, слава Богу, зараз 16 квітня ми йдемо в школу, де будемо інформувати одну із шкіл, будемо розказувати про нестандартність, що це таке. Я думаю, що, ну як мама нестандартної дитини, я вважаю, що це дуже-дуже важлива річ. Тобто звичайні мами, вони не то, що вони нас не розуміють, вони знають, але вони не так ще готові нас всіх сприйняти. Особливо, якщо і справді вийде та інклюзія, про яку зараз всі говорять, і наші реабілітаційні центри всі закриються, і уявляєте, яка зараз масштаб нестандартності піде в звичайну школу, то звичайна школа не готова. Ну, то моя особиста думка. Пані Катерино, різні статистики по-різному говорять про те, скільки хворих є діток на аутизм. Хтось говорить про те, що взагалі на 1000 дітей одна така дитина народжується. Львів як місто, скільки в нас приблизно, можливо, діток, які хворі цією недугою? Ми сьогодні говорили про це з мамами на акції. І дані останні, що зараз кожна 46-та дитина народжується з таким діагнозом. Тобто статистика ще вона набирає свої обороти. Я думаю, що нам, нашому суспільству, треба взагалі задуматися про те, що я навіть не знаю, мені здається, скоро взагалі світ перетвориться на нестандартну планету. Пані Катерино, в цьому контексті дуже слушно буде почути, які основні причини аутизму, що загалом про це пишуть, кажуть і говорять. Давайте послухаємо, а після того продовжимо. Основні причини виникнення аутизму – неправильний обмін серотоніну і інших ферментів, перенасичення організму важкими металами, нейротоксинами, а також деякі ліки, які вживаються при загрозі переривання вагітності. Анатомічні або функціональні порушення мозкової діяльності, наслідок бурхливого розвитку цивілізації, порушення кісткового та загального моторного розвитку, порушення харчування та обміну речовин. Загалом причини досконало та наповну не вивчені. За матеріалами Вікіпедії. Пані Катерино, це дуже складні слова, ті, що про та частину з тих слів ми взагалі не розуміємо, що це таке. Коли ви дізналися про це, яку вам причину назвали лікарі? Що стало підставою того, що дитина народилася таким синдромом? Узнали ми про аутизм приблизно десь в 3 роки, але, на жаль, нам тоді не поставили той діагноз, нам поставили ближче до 8 років. Все ж таки нам говорили, що це або затримка психоречового розвитку, або це розумова відсталість. Тобто чіткої якоїсь лінії, чому так сталося, ніхто не може провести? Завжди аутизм – це якась загадка. Нам дуже довго взагалі не говорили, потім, ну, за останній час я дізналася, що все ж таки у мене у чоловіка по генетиці якісь там є вади, і по лінії, коли будуть народжуватися хлопчики, буде така вада. Ну, навіть статистика говорить, що частіше в 3 чи навіть 4 рази хлопчики страждають, так, ніж дівчатка на аутизм. Пані Катерино, два питання на завершення, часу мало, але важливо. От ви задали про чоловіка. Коли ми готувалися до цього ефіру, то і в інтернеті про це пишуть, і мої колеги, яка робила цей матеріал, розповідали про те, що дуже часто сім'ї розпадаються, коли хтось із батьків дізнається, що дитина чи то вже має такий синдром. Ну, тому що я так розумію, що під час вагітності не можуть діагностувати, це тільки при народженні. І якщо на першу діагностику приходить ще пара, то на другу діагностику приходить хтось один із батьків. Чи дійсно це так? І чи дійсно суспільство навіть в такому плані не готове виховувати таких дітей?
На жаль, да, чоловіки здаються. Не хочу нікого образити, але, на жаль, так є. Ви знаєте, я думаю, що коли лунає такий вирок в сім'ї, то треба братися рука за руку і говорити, що ми разом все це витримаємо. І допомагати один одному. У Львові дуже шикарно працюють центри МАУ з сім'ями, які виховують нестандартних дітей. Туди входять окремо батьки, з якими працюють психологи, і окремо мами. Це шикарна програма. І я всім бажаю долучатися до тої програми, ходити на такі зустрічі. Мусимо завершувати, але от останнє, що хочу спитати. Скажіть нам, як ми маємо сприймати таких діток, принаймні, хто ще це не знає, як це правильно робити, якщо такі дітки будуть в школі, як ми маємо до них ставитися? Прийняти як звичайну дитину. Просто вона трошки інша. Не так дивиться, не так говорить, не так реагує. А так все решта. Дякую вам за цю розмову. Розмова про важке, але розмова щира. Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Катерина Птаха, мама дитини з аутизмом. Ми говорили про цю недугу, про те, як варто приймати таких дітей і чи готова Україна приймати таких дітей наповну. А далі у «Правді наживо» ви зможете побачити таке. Котилася писаночка з гори на долину. У Львові презентували давньоруські символи Великодня. А ви готові до Пасхи? Традиційно журналісти «Правди наживо» порахували, у скільки обійдеться святковий кошик українця цьогоріч. Пофеєрили на славу львівські Карпати, катком пройшлися по Одеському Чорноморцю. Коли ранок починається не з кави, а з більш корисної справи, наприклад, із толоки. Цими вихідними сотні небайдужих львів'ян наводили лад у лісопарку Білогорщі. До прибирання долучилися і наші журналісти. Екосвідомість потрібно виховувати змалку, тому посеред дорослих збирає сміття і маленький Павлик. Я хочу, щоб їсти було чисто. А ти прибираєш? Так. 3 години дорослі і малі наповнювали пакети різноманітним побутовим непотребом. Люди кажуть, толоки – хороший приклад для дітей. Однак ще краще, якби потреби в таких заходах не було, адже чисто там, де не смітять. І говорили би від таких от маленьких діток, як тут є, щоб вони бачили, наскільки це важко поприбирати і винести, то вони би до такого віку, як зі мною зараз дівчата, тут вони б вже призвичаїлися до того, що викидати треба тільки конкретно в урну. Таку толоку у Левандівському парку організовують двічі на рік – восени та перед Великоднем. Кажуть, цього недостатньо, аби територія постійно була прибраною. Та потрібно частіше взагалі-то. Люди ще не навчилися культури. Минулого разу вивезли близько 10 машин сміття. Цього ж року заповнили понад 500 пакетів. Найбільше тішить те, що до толоки долучається все більше і більше молодих людей. Секції, спортивні дітки, які приходять з району. І ми бачимо, що з кожним роком лісопарк стає все частіше і частіше. До прибирання Білогорщі долучилося понад 250 людей. З кожним роком кількість небайдужих зростає. Дмила Руденко, Віталій Дмитарко, «Правда наживо», телеканал НТА. Гуцульський колорит привезли до Львова. У домі Франка презентували спадщину художниці Параски плитки «Горцвіт», яка була символом Криворівні. Жінка за своє життя встигла написати 46 книжок, серед яких навіть словник гуцульської говірки. А ще плитка «Горцвіт» була народною художницею у середині 20-го століття, мала фотоапарат і з ним кувала гуцулів та краєвиди. Мешканці навіть називали її «Сковородою у спідниці». У 1998 року жінка самобутнім талантом померла. У Львові ж представили понад 20 її картин. Художниця малювала на релігійну тематику, а також сцени із життя гуцулів і навіть ілюстрації до оповідання про мандрівку 2 гуцулок до Індії. Розгледіти творчість Параски плитки «Горцвіт» у домі Франка можна впродовж місяця. Тут є тематика гуцульська. Доля гуцула складається з 16 картин, доля гуцулки із 105 картин. Тут невеличка частинка тих всіх робіт поращених є. Це буквально, я би сказав, що може якась 10-та частина всього ж поращеного спадку, а може і менше. Це унікальний талант. І талант, який не знаний більшості українців. Тому ми тут виконуємо таку важливу культурно-освітню функцію, бо відкриваємо для нас своє.
Понеділок і менше, ніж за тиждень. Великдень – це найсвітліше родинне свято. Від сьогодні Людмила Руденко щодня буде розповідати про те, як готуються до цього дня українці. І стартуємо з матеріального. Адже попри традиції, це період особливих витрат. Кожна господиня хоче покласти до свого кошика найкраще. Тож, скільки буде коштувати приготування основних страв Великодня? Дивіться далі. Скоро Великдень, а це означає, що потрібно збирати кошик. Скільки треба викласти грошей, щоб не залишити його пустим? Обов'язково у пасхальному кошику мають бути яйця. Дорогі страусині мало хто кладе. А ось курячі на ринку розбирають швидко. Домашні 5 гривень за одне, а фермерські – майже 3. Аби додати кольору в кошик, можна придбати і вже готові писанки. Вибір чималий. Писаночки 30 гривень, 35, такі 50 гривень, резиночки такі на кошик. Ну і який Великдень без шинки та м'яса. Ціни на ковбаси коливаються від 140 гривень за кілограм до 200. М'ясо в таку ж ціну. По 140 гривень, 120, по 100 є. Ну, майже та сама ціна, та сама, нічого не змінилося. Якщо самостійно паску не випікаєте, на ринку великий вибір здоби. У крамницях вона з'явиться ближче до свят. Ціни коливатимуться у межах від 30 до 100 гривень. Та якщо хочете замовити особливу паску, існує чимало приватних пекарень. Там ціни стартують від 75 гривень. На львівському ринку ми зустріли жінку, яка щороку приїжджає до нас на Великдень з Лондона. Раніше мешкала в Нью-Йорку. Каже, за кордоном до святкувань ставляться значно спокійніше, ніж тут. Сказати вам правду, вони святкують, вони ходять до церкви тільки на Великодню неділю, вони не свячують кошики. Мені здається, що ми більше святкуємо Великдень, ніж в Америці чи Великобританії. Більш релігійно. Щодо цін на святкові продукти в порівнянні з Лондоном, каже Олена, у Львові все значно дешевше. Я тут вас купую писанки, щоб до кошика і щоб подарувати там своїм родичам. Я тут плачу за писанку там 35 гривень, так що це виходить на один фунт. В Лондоні, вибачте, ви не можете купити взагалі нічого за один фунт. До слова, 35 фунтів – це понад 1000 гривень. Для української родини стільки коштує повноцінний пасхальний кошик. Ой, зараз м'ясо купила запекти. 250 гривень, 2 кілограми, ну то на велику сім'ю. Ну, невелика, чи з 4 чоловік сім'я. Якщо все так скласти, як має бути, десь гривень 500. Але якщо ви не маєте самого кошика, то півтисячі вам забракне. Плетений виріб коштує від 500 до 300 гривень. Ціна стабільна, ну там уже в п'ятницю може бути щось знижка, того, що ми привозимо з Закарпаття кошики, і вже там в п'ятницю вже може бути щось там подешевше. А ось очікувати знижок на продукти перед неділею не варто. Навпаки, ціни зростуть, прогнозують на ринку, тож варто про все подбати завчасно. Сьогодні ж нам вдалося підрахувати. Кошик з основними стравами обійдеться орієнтовно у 1000 гривень. Людмила Руденко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Найдавніші писанки, які вдалося знайти на території сучасної України, показали львів'янам. Великодні символи відшукали ще у 1947 році на території теперішнього заповідника Давній Плісненськ, що в Бродівському районі. За дизайном ці артефакти відносять до давньоруського типу писанок, а орнамент має ознаки лемківського декору. Це вже як християнський час, 11-13 століття, такі писанки, вони, тобто, можна прослідкувати ту тяглість українського писанкарства, тобто, що воно було вже в давні часи присутнє в нас на Галичині. Вони є глиняні, такі писанки, зверху вони покриті емалю різнокольоровою, темно-зеленою, світло-жовтою. І ще від сьогодні до п'ятниці у християн страсний тиждень. У дні перед Пасхою згадують земне життя Спасителя, його страждання, смерть та поховання. Саме в цей час завершуються знаменні і величні події євангельської історії і цілого людства. Христос добровільно страждає, сходить на хрест, помирає заради нас і нашого спасіння. У Великий понеділок церква згадує висушення Господом покритої багатим листям, але безплідної смоковниці, котра служить образом неправдивих книжників і фарисеїв, у яких, незважаючи на їхню зовнішню побожність, Господь не знайшов добрих плодів віри, а тільки лицемірну тінь закону. Тому сьогоднішній день вартує всім нам застановитися над тим, чи наша віра
є живою, чи ми відчуваємо себе дітьми Божими, люблячими, чи ми просто промовляємо молитви, але без віри. Як свого часу сказав папа Венедикт XVI, можна щодня промовляти вірою без віри. До таких настанов священнослужителів цього тижня ми будемо повертатися щовечора. Та наразі ставимо три крапки. Якщо щось пропустили, шукайте нас у Фейсбуці, на офіційній сторінці телеканалу НТА. Скоро будуть всі матеріали випуску. Коментуйте, поширюйте та пишіть нам, адже команда «Правди наживо» працює для вас. Дякуємо за те, що були з нами. Попереду курси валют та прогноз погоди. Що цікавого було зі спортивного життя, готовий розповісти мій колега Тарас Радюкін. Тому залишайтеся в компанії НТА. Завтра синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі температура повітря становитиме близько 0 градусів. В день варто очікувати плюс 14. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 30 копійок, євро 32,41, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 69 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 8 копійок. Євро продають за 32,22, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 55 копійок. Вітаю глядачів нашого телеканалу. Традиційно понеділок насичений новинами зі світу спорту. Розпочинаємо з футбольної тематики. Тотальна перевага і результат на табло. Львівські «Карпати» у 25-му турі прем'єр-ліги вдома без проблем перемогли одеський «Чорноморець». Вже на 20-й хвилині фантастичний гол забив півзахисник зеленобілих Хорхе Караскаль. Колумбієць Фінтоме Ластіко прокинув м'яч між ноги захиснику та з гострого кута влучно пробив по воротах одеситів 1-0. Під завісу першого тайму головний арбітр матчу Катерина Монзуль за фол Олексія Шевченка призначила пенальті у ворота господарів. З позначки відновив паритет у грі Максим Третьяков. А вже у другому таймі підопічні Олега Бойчишина забили ще двічі. На 51-й хвилині відзначився Мар'ян Швед, а на 84-й після стандарту головою відправив м'яч у сітку Катріаль Санчес. У підсумку 3-1 заслужена перемога Левів. Після матчу з одеситами Карпати посідають 10-ту сходинку у турнірній таблиці і мають у своєму активі 23 бали. Сьогодні стільки моментів створили, думаю, хватить на декілька матчів. Ну і, звичайно, той прикрий епізод стався в першому таймі. Не знаю, на мою думку, там пенальті не було, але... Як на як, звичайно, хлопці пішли трошки звінчені після першого тайму, десь пройшлося трошки, так сказати, по-жорсткому, що треба забувати епізод і грати. Цю перемогу заслужили, і нас навіть не зламало те, що ми на останній хвилині першого тайму отримали пенальті в свої ворота. В принципі, грою задоволені, результатом також. А от представник першої ліги Вениківський Рух буквально кілька годин тому завершив виїзний матч проти Черкаського Дніпра. Рахунок зустрічі 2-2, більш детальніший огляд матчу дивіться вже завтра у «Правді спорт». Ну а ми рухаємося далі. Знову на поле. Після зимової паузи цього вікенду відновився чемпіонат другої професійної футбольної ліги України. Футбольний клуб «Львів» вдома приймав гостей із тернопільської «Ниви». Ну а австрійська «Скала» помірялася силами із житомирським «Поліссям». Більше у нашому огляді. Синьо-золоті леви тернопільську «Ниву» приймали не на вже звичному стадіоні «Скіф», а на штучному полі тренувальної бази «Сокіл». Усе через несприятливі погодні умови. У першому таймі глядачі голів не побачили. У складі містян, по воротах суперника, пристрілювався найкращий бомбардир команди Сергій Кисленко. А на пильність Олега Музіля перевіряв півзахисник «Ниви» Богдан Слоневський. Більш гостріше підопічні Андрія Чіха почали діяти вже у другому таймі. Двічі головою намагався запити Сергій Кисленко, втім, безрезультативно. Однак вдалою стала третя спроба
спроба нападника на 56-й хвилині 1-0, а під завісу гри Олександр Гринишин виконав шедевральний удар зі стандарту. М'яч, ігноруючи закони фізики, влучив прямісіньку у дев'ятку воріт тернополян. У підсумку 2-0 – впевнена перемога містян. Після 20-го туру львів'яни закріпилися на третьому місці у турнірній таблиці із 28 заліковими пунктами. Інший представник Львівщини, другій лізі, Стрийська Скала, свого опонента Житомирське Полісся також зустрічала на штучному полі у селі Довге. Підопічні Романа Гнатєва відверто провалили старт поєдинку. Вже на 19-й хвилині гості відкрили рахунок. Після подачі з лівого краю півзахисник житомирян Артем Меркушов в один дотик відправив м'яч у ворота. 1-0. Після пропущеного голу гравці Скали взяли гру під свій контроль і створили кілька небезпечних моментів. Однак відновити статус-кво господарям вдалося аж на 73-й хвилині. Дмитро Баранов в центрі поля обікрав суперника і сильно пробив у ближній кут. Більярдний удар і м'яч у сітці. До кінця гри жодна з команд так і не зуміла забити. Отож, 1-1 бойова нічия. Після цього матчу Стрийська Скала посідає шосту сходинку у турнірці і має у своєму активі 19 очок. Неймовірна напруга на полі, схвильовані вболівальники та суперголи. Якщо коротко, то саме так можна описати фінал меморіалу Ернеста Юста. У вирішальному поєдинку на поле вийшли Миколаїв та Юність із Верхньої Білки. Команди ще від стартового свистка включили високі швидкості та пресингували. Усе це глядачі НТА могли побачити наживо на нашому телеканалі, адже вперше в історії фінальний поєдинок турніру транслювали у прямому ефірі. Перший гол глядачі побачили на 27-й хвилині. Після атаки лівим флангом Олег Панасюк більярдним ударом забив у дальній кут воріт та відкрив рахунок 1-0. Подвоїли перевагу гравці Юності уже на 40-й хвилині, коли Юрій Музика обійшов захист Миколаєва та сильно пробив у дев'ятку 2-0. Під завісу першого тайму ще один гол. Богдан Адам після навісу у штрафний майданчик забив головою і зробив рахунок недосяжним для суперника 3-0. У другій 45-й хвилинці гравцям Верхньої Білки достатньо було втримати результат на табло незмінним, з чим вони успішно впоралися. Отож, святкували чемпіонство. Після рахунку 3-0 ми вже грали, як то кажуть, з позиції сили, шукали свої моменти вже більш в контратаках. Ну, я думаю, що результат за грою. Ну, то футбол, ви бачите, якщо брати загалом по грі, я б не сказав, що чиясь перевага така суттєва була, просто кажу, менше, Білка була більш сконцентрована, більше хотіла, напевно, сьогодні виграти. Інтрига до останньої секунди. Футзалісти львівської енергії у напруженій серії плей-офф таки здобули путівку у півфінал. Як розвивалися події у четвертій вирішальній грі серії, дивимося далі. Після несподіваної поразки у третій грі чвертьфіналу із рахунком 4-5, аби пройти далі, енергетикам потрібно було перемагати. Ну а футзалісти із Хмельницького повірили у власні сили і четвертий матч серії розпочали із забитого голу вже на третій хвилині. Схожий штрафний пропустили в Хмельницьку і десь ми ще не достукався, я тяжко дається. Видно, що на хлопців тяжі є відповідальність за той прохід. Після пропущеного голу гравці енергії заволоділи ініціативою, але м'яч ніяк не летів у ворота гостей. Лишень під завісу першого тайму індивідуальні дії юного львівського рікардіньо Віталія Радевича допомогли відновити паритет. Тренер дає задачу, коли на бровці там натягувати. Я вже дивлюся по супернику. Та звісно, це не є просто так, здається. Я не сказав, що я можу всіх там обіграти. Звісно, що ні. Просто час від часу виходить це. А за кілька секунд після голу енергетики вже повели в рахунку, відзначився Степан Струк. А на 26-й хвилині Віталій Ковальчук збільшив відрив 3-1. Сокіл пішов ва-банк, на полі з'явився п'ятий польовий гравець. Гості почали діяти гостріше. На 32-й хвилині Владислав Щербань дальнім ударом скоротив відрив. А за 4 хвилини до фінальної сирени рахунок став 3-3. Шеремета. Щербань пробиває. Забиває Сокіл, здається, знову Щербань забиває. Тут просто вроді би стараєшся робити все правильно, перекриваєш зони всі небезпечні, удар з центру, рікошет-гол. Ну, дуже важко перебороти психологічно. Тобто вже десь удача відвертається, вже десь надломлюється.
І знову гра перейшла в екстратайми. Втім, на цей раз у додатковий час голів жодна з команд не забила. Відтак на десерт глядачі посмакували після матчової серії пенальті. Долю путівки в півфінал вирішив промах гравця «Сокола» Вадима Кота. У підсумку 5-4 за шестиметровими ударами і енергія крокує далі. Надзвичайно інтересна зустріч. Шальки Терезів перехилились на сторону енергії. У нас хлопці молодці, все зробили так, як потрібно, молодість. На все свій час. У півфіналі плей-офф енергія зустрінеться з київським хітом, який переміг івано-франківський ураган. Тарас Радюкін, Віталій Кулеха, «Правда Спорт», телеканал НТА. Далі про гандбол. Львівська галичанка на домашньому майданчику двічі перемогла київський «Спартак» у чемпіонаті жіночої суперліги. Спершу наші дівчата здолали суперниць із рахунком 28-17, а в другому матчі зі ще більшим відривом 34-19. Цими поєдинками завершився перший етап чемпіонату України серед жінок. Від початку сезону галичанка здобула 19 перемог і лише одну зустріч програла. Отож, очолює турнірну таблицю. Далі підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко продовжать боротися за національну першість у групі А, куди потрапляють три найсильніші команди за підсумками першого етапу змагань. У другій частині чемпіонату гандболістки зіграють ще три матчі. Анна Музичук виграла золото чемпіонату Європи з бліц-шахів, який відбувся у Батумі. Наша спортсменка набрала 10 балів із 14 можливих і зайняла чисте перше місце, залишивши позаду ще 76 шахісток. Окрім золота у бліці, стріянка повезе додому ще європейську бронзу у рапіді. Анна набрала 8 балів у 11 турах. А це стільки ж, як і в золотої та срібної призерок. Однак за додатковими показниками у Музичук третя сходинка. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!